Бахрома так пасує шкіряним виробом, особливо цьому жилету у стилі кантрі. Вона додає трохи легкості та свободи ковбойському образу. Для цього вам знадобиться лінійка для печерку, підкладка, циркулярний ніж, дюрокол, шкіряний матеріал. Для початку розгладжуємо шкіряний матеріал легким натиском. На підкладці є лінія, на яку ми орієнтуємося і по якій я робила перший зріз. Зараз відрізаю кант збоку. Для цього також орієнтуюсь на лінії, що на підкладці. Те ж саме роблю на другому боці. Я відрізала зі сторін матеріал, щоб бахрома була на одному рівні. Починаю нарізати бахрому. Для цього прикладаю лінійку, де вже є позначки, на які орієнтуюсь. Зараз я покажу, як зав'язати бахрому на одязі. Для цього беру дюрокол і роблю дірки. Робити їх можна на око або заздалегідь зробити позначки ручкою. Протягую бахрому через дірочки. Так, щоб обидва кінці були однієї довжини, та зав'язую звичайнісінький вузол. Шукайте натхнення у розділі майстер-класи на Burda Style UA. Творчого вам настрою!